З нами вже на зв'язку наш наступний гість – це радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Пане Петре, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Дуже... Прошу? Алло? Чути мене добре, перепрошую? Так, я вас чую. Все, чудово. Тоді, перш за все, я хочу вас запитати таке, ну, вибачте за, можливо, банальне, а і широке водночас питання. Що зараз відбувається у місті Маріуполь? Як містяни живуть? І ми чули історію про те, що місто закривали на вихідні, сьогодні його мали відкрити. Що впродовж цих днів відбувалося в місті? Впродовж цих днів відбувалася зрозуміла причина, чому були посилені заходи безпеки, тому що фактично можна сказати, що саме в Маріуполі в суботу відбулася остаточна політична анексія Донецької області. Там підписано якісь папери Пушиліним разом з Єдиною Росією. Тобто фактично майже офіційно все керівництво політичне по Донецькій області переходить до Єдиної Росії. Тобто де-факто вони рухаються в бік анексії все більше і більше. Саме через це були посилені заходи. В принципі, не дуже це вплинуло на життя містян, тому що, ну, назвати вільним життя в Маріуполі дуже складно. Звісно, були відповідні перевірки, були випадки, коли людей не випускали, не впускали в місто, виключно курсували приміські автобуси. Ну, а так ситуація в місті залишається не дуже гарною, тобто частина районів відрізана від водопостачання, взагалі недоступна медицина, по суті, і ми спостерігаємо за даними смертності, у тому числі госпіталізованих людей, і вони дуже загрозливі, тому що, ну, наприклад, в нашій лікарні швидкої допомоги, це найменша, мабуть, лікарня в місті, і там виживає фактично одна людина з трьох, яка госпіталізована. Тобто це каже і про якість медицини, і про стан людей. Мабуть, що найкраще з того, що можна сказати про Маріуполь сьогодні. Угу. Я взагалі хотів вас запитати, а взагалі, от там же ж проблема дуже комплексна у місті. З водою, з їжею. Звідки взагалі продукти довозять? Яка ситуація з водою? Що, ну, що взагалі відбувається з такими буденними проблемами? Як їх вирішує ось ця окупаційна влада? Чи вона їх взагалі вирішує? Намагається вирішувати частково. Да? Ну, наприклад, проблема з водою. Намагаються відновити постачання водоводам централізованим частково. Це мені вдається. Однак частина районів, наприклад, повністю Лівобережний район відрізано, частково Кальмюський район відрізано. Тобто декілька тисяч людей залишаються без доступу до води, і це намагаються вирішити розвозом води питної. І тут дуже цікава ситуація, тому що ми отримали зразки води той самої, якою питну розвозять по місту. І сьогодні ми отримали на руки результат дослідження санепідемстанції в Запоріжжі цієї самої води. І нам стає зрозуміло, що ця вода, ну принаймні, да, аби не заглиблюватися одразу там глибоко в складові, однак цю воду беруть безпосередньо, так як нам і до того повідомляли джерела, беруть просто з маріупольських річок і розвозять. Тобто з реальною питною водою вона взагалі не має нічого спільного. І вживання загрозливе тим, що можуть виникнути будь-які інфекційні захворювання. Ну, як ми розуміємо, да, що саме, ну, наприклад, якщо кияни почнуть пити воду з Дніпра, да, от те саме стосується і Маріуполя в повної мірі, якщо додати, що цю річку вже потрапили і трупний яд, і фікальні всілякі виброси. Тобто це жахлива ситуація насправді. Щодо електрики, так само частково підключають, потрохи рухаються, не дуже успішно, тому що, ну, тому що це так робиться. Робиться здебільше для вигляду, аніж для вирішення проблеми насправді. Тому проблем лишається купа, з медициною проблема не вирішена. Щодо їжі, їжу можна отримати в якості гуманітарної допомоги, тому саме глобальні черги стоять по декілька часів, по декілька днів.
ти маєш заздалегідь записатися спочатку, записатися в чергу, потім прийти в тій черзі вистояти, якщо тобі пощастило, то отримати гуманітарну допомогу. З іншого боку, наче можна купити, придбати, в принципі, по магазинах або по ринках, які повиникали стихійні по місту, так само продукти, однак, знов, ціна на продукти майже вдвічі вища, аніж теперішньої ціни, яка є в Україні. Тобто проблему з грошима ніхто знову ж таки ніяк ще не відмінив і не вирішив. Тобто питання їжі, нормальної повноцінної їжі, залишається дійсно проблемою. І все це вкупі логічно викликає проблему охорони здоров'я, відсутності швидкої допомоги, да, 3 карети швидкої допомоги на все місто на сьогоднішній день. Проблема та сама з МЧСом, дуже величезна проблема з розмінуванням. Фактично окупанти займаються розмінуванням пляжів, там де вони відпочивають, займаються розмінуванням Азовсталі і комбінату Ілліча, тобто звідки вони збираються металопруг з часом просто вивезти, а розмінуванням приватного сектору, багатоповерхівок. Ну, це дуже велика проблема, дійсно, і є вже і трагічні випадки, да, коли у нас там родина підірвалася на пляжі. Тобто, отакі проблеми. Сказати, що щось вирішується? Ні. Глобально складається таке враження, що основна мета – зробити вигляд, що щось робиться, і подарити людям надію. Оце з цим вони справляються добре. Така мітушня в місті постійна, купа якихось там мікробудівництв, мікроремонтів, які у підсумку, якщо дивитись там in general, да, то це не призводить не до відновлення ані міста, ані інфраструктури. А це, здається, ви навіть постали у своєму телеграмі, що там вони ремонтували якісь будинки і так як-небудь їх латали, аби от які це було на вигляд, хоч щось вони роблять. Так. Ну, майже там, наприкінці минулого тижня один з будинків, в якому є потрапляння дуже серйозне, і навіть візуально зрозуміло, що конструкція будинка пошкоджена, що він має бути аварійним і мають бути виселені люди, тому що він може в будь-який час, в принципі, завалитись, да? Вони там проводять остекління, тобто змінили вікна і кажуть людям, ну тепер можете жити, тому що ми відновили. І це на кожному кроці так відбувається. За що вони не беруть, то саме отака складається картинка. Угу. А взагалі, скільки людей зараз живе в Маріуполі? Приблизно вам відомо? У вас є якісь дані? Ну, за нашими підрахунками, в Маріуполі від 130 до 150 тисяч осіб. Ця цифра змінюється через міграційні процеси. Наприкінці серпня, початку вересня ми очікуємо чергову хвилю евакуації з міста. Це буде пов'язано з тим, що з початком навчального сезону люди будуть вивозити дітей. Зараз, ну, дуже дивно, да, це зрозуміти цю логіку, однак дуже багато людей залишається в міста через море, що наче відпочити на море, а потім ми поїдемо. Це, ну, трохи скалічена логіка насправді, да, але ж у нас, в принципі, за результатами цього блокування, за результатом окупації, всього, що наробили окупанти, на сьогоднішній день у нас всі маріупольці потребують тут дуже глибокої психологічної допомоги. Тому кількість зменшиться, окупанти, звісно, намагаються назвати геть інші цифри, вигадати. Ну, там теж зрозуміла причина, чому саме це відбувається. Це питання корупції, питання розкрадання грошей, які йдуть на відновлення Маріуполя та на утримання Маріуполя, розкрадання гуманітарки. Тобто ці цифри окупантів не мають нічого спільного з реальністю. А скажіть, будь ласка, а як держава зараз може допомогти жителям Маріуполя у самому місті? У нас є якісь механізми, не знаю, допомогти їм виїхати? У мене просто відповідей на ці питання немає, я вам їх переадресовую. Насправді ніяк. Якщо ми кажемо про офіційну допомогу, то це майже неможливо, тому що окупанти блокують будь-які офіційні рухи, скажімо, да, евакуації, будь-які там організації якогось процесу, які б дозволили виїхати. З іншого боку,
на рівні місцевої влади, скажімо. Ми намагаємось допомогти, у нас працює відповідний бот в телеграм-каналі, у нас працює офіційний контакт-центр, на який можна дзвонитись навіть з окупованої території або через своїх близьких, повідомити, що є люди, яких є певні проблеми з виїздом. Ці проблеми можуть бути, перше за все, не можуть знайти перевізників або не мають гроші на перевізників, тому що ну це частина заробітку. На жаль, будемо дивитись в очі, які є, да, для певної категорії людей. Ми допомагаємо вирішити ці проблеми кожному, хто звернувся. Тому ми, звісно, не держава. Це навіть не бюджетна допомога, насправді, да, але ми знаходимо шляхи, як ці питання вирішувати. Це якісь приватні кошти? Тобто бізнесмени жертвують, чи як ви їх знаходите? Так. Це здебільшого це приватні кошти людей, які ставляться, ну, які нам допомагають. Це і бізнесмени, і просто звичайні громадяни, і діаспора. Тут ну, купа людей, які намагаються допомогти, особливо якщо йдеться щодо питання до евакуації. Ми, звісно, звітуємо, організуємо ці процеси. Тому виїхати з місця можливо, тут питання інше, да, було б бажання. Угу. А як, до речі, можливо? Треба їхати, ну, типу, є шляхи, що можна виїжджати зразу на контрольовану територію, чи треба виїжджати все-таки через Росію? Ну, виїхати через Росію і, там, скажімо, в країни Європи є такий шлях, але на сьогодні працює і умовний коридор, да, з Маріуполь, Бердянськ, Васильівка і Запоріжжя. Він працює, а щодня людей виїжджають, ми їх в Запоріжжі зустрічаємо. На жаль, він не дуже широкий, це залежить від пропускної здатності, в першу чергу, самої Васильівки. Там окупанти пропускають обмежену кількість людей протягом дня, тому що через Васильівку ж їдуть не тільки маріупольці, їдуть бердянці, мелітопольці, херсонці, до речі. Велика кількість людей звідси їдуть, і один-єдиний пункт умовного переходу – це Васильівка, тому вона трохи тормозить нам цей процес. Але люди їдуть, і цей шлях безпосередньо в Україну можливий. Частково це, звісно, пов'язано, на жаль, з тим, що маневрують з військовими ротаціями, маневрами росіян. Вони завжди так роблять, як воно починається. Вони завжди дозволяють евакуацію або прикритись нашими людьми, бо рух евакуаційний і рух військових колон, він йде однією та самою дорогою. Насправді. Але поки він є, то ми радимо всім їм скористатись, тому що невідомо, що буде завтра чи післязавтра. І коли він взагалі зачиниться, я просто нагадаю, що місяць тому, десь місяць, взагалі неможливо було виїхати на територію контрольованої України. Вхідний шлях лише через Росію. Тому поки такі коридори існують, треба їм користуватися. А ви кажете, що залишаються близько 130 тисяч людей. Чому вони взагалі залишаються у місті? Тобто яка їхня мотивація? Різна. Геть різна мотивація, знаєте. Ну, купа історій. Звісно, є невеликий прошарок людей, які дійсно радіють тому, що прийшов російський мір. Їх там ну, 10%, не більше від тих, хто залишається в місті. Частина людей... ну, і перш за все, да, це пов'язано, що основна кількість людей, які залишаються в місті, це літні люди, це пенсіонери, це людям, яким, в принципі, складно. Да? Складно наважитись, складно кинути своє життя, складно кинути свої домівки, навіть в тому стані, в якому вони є, залишити своє місто. Тобто оцей крок, він дуже складний. Саме оце така болюча тема для нас. Тому що навіть ані офіційно, а не неофіційно, да? І всі рідні намагаються переконати цих людей залишити місто, і, ну, на жаль, здебільше безрезультатно. Частина людей вже там виходить з психологічного ладу і виїжджає, частина людей вирішила чогось для себе виїхати, але виїхати пізніше, коли закінчиться, в принципі, сезон моря, ну, отака ситуація. Насправді дуже складно пояснити, мабуть, а ще складніше зрозуміти людину, яка знаходиться на контрольованій території, чому там люди приймають такі рішення, тому що вони не вкладаються ну, в нормальну, да, там, цивілізовану, в цивільну логіку, скажімо, в цивілізовану. Треба розуміти, що психологічний стан людей після окупації, він навіть інший, особливо такої окупації, як вона відбувалась в Маріуполі, то потрохи воно рухається, але дуже повільно. Ми
щиро сподіваємося, що ми докричимось до всіх, да, і більшість все ж таки поїде з міста напередодні зими, яка точно буде холодна. Я так розумію, що опалювальний сезон, до речі, не готується в Маріуполі. Фактично ні. Ну те, що вони готують, вони нам відомо до опаленого сезону. Ну неможливо запустити газопостачання, котельні всі розтрощені. Ну фактично там централізовано зробити це неможливо. Вони оперують своїм новоязом, і таке поняття дуже популярне в них, як маневрене жильйо. Ну ми розуміємо, що частину людей вони спробують розселити по якихось гуртожитках, якось електрикою їх обогрівати. А більшу частину людей вони будуть розміщувати по дитячих садочках і по школах, і вже їдуть з Санкт-Петербургу теплові пушки, будуть ставити там теплові пушки за аналогом пунктів обігріву, і у людей просто не буде вибору. Або мерзнути у власних квартирах, скажімо так, або йти от в це неподобство, яке буде влаштоване щодо зими. Тобто нічого інакшого там не буде. Єдине, що там може бути дійсно з опаленням, той мікрорайон на 1000 квартир, на 2,5-3 тисячі осіб, які вони будують сьогодні, їх Міністерство оборони будують. Але ж знову, там будуть розсілені медики, там буде розсілена колаборантська влада і дотичні до неї люди. Тобто до простих маріупольців там ну нема міста. І фактично люди будуть залишені в своїх холодних квартирах невідомо наскільки. Тому це ще одна причина, чому варто їхати з міста, власне, прямо зараз. Взагалі, я так само у вас хотів запитати про настрої людей у Маріуполі. Чи там є партизанський якийсь рух, так? І я чув просто у інших ключках на інших телеканалах ви говорили ну про те, що навіть старше населення ну якби обурюється і не боїться обурюватися в очі представникам цієї окупаційної влади. Так, ну тут трохи треба розділити. Да? Одна історія це спротив. Свідомий проукраїнський спротив він є. Потрохи він набирає обертів. Ми вже бачимо і деякі активні дії. Ми бачимо, що в нас маслобійня, як то кажуть, в місті, да, завод «Сателіт» наш відомий палає вже не перший тиждень і палає не просто так. Ми бачимо вже перші листівки, які розклеєні по місту. Тобто все це прояви такого активного спротиву, вони набирають обертів. І інша ситуація – те, що наші люди не бояться виказувати своє незадоволення в очі владі окупантів. Так, це не зовсім спротив, це скорее звичка демократичного суспільства, як це не дивно, тому що в Маріуполі завжди так було, якщо, ну, це дві складові. Влада, якщо щось обіцяє, вона має виконати, або вона має вийти до людей і пояснити, чому вона не виконала, вислухати людей, все незадоволення, і сказати, коли це буде зроблено. То люди до цього звикли. І, звісно, якщо їм щось обіцяють, роблять без їх відома, наприклад, там знесення будинків, да, це ж взагалі стосується кожного, і це вже особисте. Люди там дійсно не бояться вийти, зібратися, і навіть, ну, наприклад, на Волонтерівці, це такий район у нас, Кальмінського району, там 3 тисячі людей зібралося. Туди приїхала влада, ці колаборанти наші, поспілкувались, втекли потім разом з військовими, незадоволення залишилось, проблеми не вирішені, і рано чи пізно воно спалахне. Так само будинки по вулиці Сонячної перші мали зносити без попередження. Майже люди вийшли, відстояли свої будинки. В іншому там районі теж люди вийшли, відстояли взагалі свій будинок від знесення. Тому окупанти знесли той, що знаходиться поруч, якого навіть в схемі не було. Да? А треба було, мабуть, прозвітувати про розбор завалів і знесення будинків. Тобто це, мабуть, що найбільш загрозлива ситуація для окупантів, і вони це розуміють, що вони не можуть контролювати суспільну думку от саме в цьому напряму. І ті, хто колаборанти очолюють зараз міста, вони дуже прекрасно це знають, тому що свого часу, ще рік тому, вони, власне, користуючись тим самим, постійно, да, хитали ситуацію, влаштовуючи то тарифні майдани, якщо пам'ятаєте, була така ОПЗЖ-шна забавка. Ну, була, і це таке інше. А зараз це набирає геть інших обертів. Зараз ми побачимо
там проблеми з вакцинацією, да? Вони починають вакцинацію Спутником. А знову ж таки, самі колаборанти стояли на чолі антивакцинаторського руху в Маріуполі. А тепер вони, окрім того, що мають самі обов'язково вакцинуватись, вони мають перемовити своїх колишніх людей, до яких вони підбурювали не вакцинуватись, мають тепер пояснити, чому саме тепер вони мають іншу думку. Ну, тобто, це дійсно цікава ситуація, ми за нею спостерігаємо, я б не називав її там спротивом повноцінним. Да? Тут, скоріше, це цікавий розвиток подій з боку соціологів, політологів, я не знаю, психологів, як демократичні звички, демократичні процеси, якщо вони існували, як вони самі по собі протидіють окупантам, ефективніше навіть місцями за спротив організований, да? І зробити певні висновки. Тому ну, ми дуже з задоволенням, повірте, слідкуємо за цим, враховуючи, що і влада, і демократична опозиція вся знаходиться в окупації, зараз разом працює на місця, на місто і на деокупацію. Тому нам, ну, це теж така, знаєте, забавка спостерігати за тим, як оці наслідки всього цього накривають колаборантів, які намагалися свого часу користуватись цим для того, щоб полегшити окупацію. Хотів вас також запитати, до речі, а звідки люди отримують інформацію з України? Чи я так розумію, що телеканали там блокують українські, є проблеми з інтернетом? Як це відбувається в Маріуполі? Звідки вони знають, що в нас відбувається? І чи взагалі знають? Потрохи знають. І здебільшого, як з'являється інтернет, знають більше. Звісно, їх там намагаються всіх тримати в інформаційній бульбашці. Це окрема довга розмова, повірте. Да? Як створювати інформаційну бульбашку на прикладі Маріуполя, включаючи і чим користуються. Звісно, що основний канал інформації залишається в місті. Це телеграм-канали, ну, мабуть, як і скрізь по країні. Тому що це швидко і достатньо зручно. В принципі, відносно безпечно. Телевізор, в принципі, Т2 працює. Якщо в когось воно позалишалось, але ж ми розуміємо, да, для того треба електрика, щоб стала працювала, час, щоб його дивитись. Ну, бажання, тому там потрохи люди, особливо проукраїнські, ті, що позалишались, вони дивляться потрохи телевізор, звісно, не так, як це можливо в Україні, наприклад, да? Но з іншого боку, так само не працюють російські канали, тому це такий плюс на мінус у нас відбувається. АМ-радіо працює, люди звідти отримують інформацію з України. Ну, і мабуть, що знову ж таки, да? Телеграм-канали, і сарафанне радіо. Саме тому ми намагаємось працювати інформаційно з нашими маріупольцями, повідомляти їм про те, що відбувається, роз'ясняти речі всіма лідерами думок, які були, яких мають достатньо великі охвати, для того, щоб люди, такі, які розмовляють з маріупольцями телефоном, розповідали їм правду про Україну, про те, що відбувається на фронті, про реалії майбутнього. Ну і звісно, навіть ми постійно працюємо там, відверто кажучи, да, над такими дуже провокативною подачею інформації, правдивою, але провокативною, тому що вони чомусь дуже дивно реагують, штампують ці свої антифейки. Ну, знаєте, як вони штампують? От Україна каже так, але це неправда, тому що ми кажемо, що це неправда. Але для нас головне, що вони дають перше джерело, вони дають посилання, так само становиться більше відомі джерела, звідки можна отримати інформацію. Ну, власне, сама інформація доходить. А далі вже питання, скажімо, інформаційної боротьби, як ми працюємо. Ну, не про все можна розповідати, як ви розумієте. Тому б'ємось за інформацію. Насправді, інформаційний фронт дуже важливий, я впевнений, тільки в Маріуполі. І треба нам над ним працювати. Там проти нас працює дуже злагоджено і дуже, дуже потужно вони працюють. Наприклад, нема в Маріуполі жодного там відеоблогера, пишучого блогера, телеграм-каналу, який би не став проросійським, підконтрольним, і який би не дублював все те, що дублює, да, ті меседжі в різних варіантах, які дублює влада. З цим не дуже просто, власне, нам звідси боротися, але потроху маємо певні успіхи, які нас обнадійливі, я б так сказав. Тому ми будемо боротися, у кожного свій фронт, будемо і тут воювати. А як їм це вдалося? Вибачте, вас перебив. А як їм це вдалося, що там, ну, по суті, вони блогерів відстежували місцевих? Ну, просто як це?
Є два шляхи, насправді. Є два шляхи, як це стається. По-перше, перше, виникли телеграм-канали з цими блогерами. Це взагалі росіяни, це ФСБшні контори. Вони заїхали, користувались запитом зрозумілим на пошук рідних, на розрощене житло. Вони посоздавали відповідні телеграм-канали, через великий попит отримали дуже велике розповсюдження. Позиціювано на старті позиція була, знаєте, як ми без політики. Але ж часом, крок за кроком, вони кажуть те саме, що кажуть офіційні окупантські канали. Адміністратори всі росіяни, нема там жодного маріупольця. Це виникло по-перше. По-друге, стали виникати там відповідні дрібні канальчики, скажімо так, да, вже місцеві, якщо ми не кажемо про заведені, там Донецьку з Росії, люди просто спілкувались таким чином, повідомляли, скажімо, да, там якісь там селище невеличке всередині міста або якийсь мікрорайончик. Як ми розуміємо, цих людей встановили частково, да, і дуже швидко їм пояснили, як то кажуть, як треба родину любити. А виникла ще окрема категорія невелика, ще один шлях виникнення таких каналів. Ну це взагалі просто мразота. Люди, розуміючи, що охвати великі, потужні, охвати і в Україні, і в Росії дуже потужні, і це я правда. Дуже перепрошую, що я вас перебиваю, пане Петро. У нас просто час закінчився ефірний. Дуже дякую, що під'єдналися. Вибачте, що перериваю. Слава Україні! Героям слава! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.